Добра новина для всіх одеситів та гостей міста. З дозволу військових ми відкриваємо Приморський бульвар для пішоходів. Це не означає, що небезпека минула. Як і раніше, треба дотримуватись усіх правил безпеки. Проте ми робимо все можливе, аби кожен мав змогу насолодитись красою Одеси. Звісно, дотримуючись всіх вимог військових. Тож вітаю всіх з можливістю прогулятись нарешті улюбленим бульваром, бережіть себе та своїх близьких.